Естафета добра під такою назвою відбувся благодійний марафон у Тернополі, учасники якого зібрали понад 30 тисяч гривень на медичне обладнання для хворих на епілепсію дітей. Стартував благодійний марафон «Естафета добра» на театральному майдані в обласному центрі. Брала участь переважно молодь. Ми збираємо на електроенцефалограф для діток, які хворі, і цей енцефалограф буде стояти в обласній лікарні, і дітей зможуть обстежувати безкоштовно, на безкоштовній основі. Також вже є оформлений, тобто вже є приміщення, де це буде проводитися, потрібно лише електроенцефалограф, і ми збираємо власні гроші, і це така акція. Усі виручені кошти підуть на купівлю електроенцефалографа для безкоштовного обстеження хворих на епілепсію дітей. Ми сьогодні дуже задоволені, щасливі і горді нашою молоддю, небайдужими людьми, містянами міста Тернополя, які долучилися до цієї благородної акції, до збору коштів для придбання обладнання для нашої обласної дитячої клінічної лікарні по обстеженню дітей, хворих на епілепсію, різні пароксизмальні стани, для диференційної діагностики цих станів, адже наука не стоїть на місці, йде вперед. І такий апарат нового покоління є нам надзвичайно необхідний. Необхідний в тому плані, щоб людина, яка живе в далекому віддаленому районі та в місті Тернополі, могла приїхати, прийти, обстежитися, визначитися станом дитини і отримати кваліфікаційну якісну консультацію і лікування для покращення стану здоров'я дитини. Електроенцефалограф працюватиме в обласній дитячій лікарні.